Проблема є. І те, що в тому турі в нас, ну, в принципі, до жодного матчу проблем нема, ніяких питань нема. Це, напевно, так само наша робота. Матч Волинь-Говерла. Наступний поєдинок. Поєдинок дуже бойовий, поєдинок дуже цікавий. Поєдинок, який закінчився нульовою нічиєю з безмежною кількістю моментів, але поєдинок, який, ну, до якого, ну, жодних претензій нема. Говерла намагалася захищатися. Моментів було дуже багато сьогодні у Волині. Волинь дома приймала. Бачите, тут Діденко на 21-й хвилині, Толя, на 23-й хвилині. Толя подсмотрел у Степаненко, думає, що я так не можу забити. Ні, оказується, не так-то просто там забити так. Бачимо тут оцей момент. Тут ви так само посперечалися. Один за шуста, другий все-таки проти. Хто за шуста? Абсолютно по-вратарськи зіграв. Учать, з дитинства учать вратарей піднімати коліна, тому що потім голови у них розбиті, почки, там, селезенки відбиті. От не лізь, от в следующий раз він не полізе. Тому що м'яч безнадіжний для нападаючого був. Моменти, бачите, Волині у другому таймі. У першому таймі їх не було так багато, бо момент Діденка був епізод шостому, а в другому таймі все-таки Волинь дуже хотіла виграти. І просто фантастичний поєдинок відіграв Бабенко, правда ж, Олеже? Ну, він просто зіграв стільки сейвів, зробив, стільки безнадіжних м'ячів потащив. Ну, це добре, коли він так стоїть, почувствує впевненість і росте, мабуть, хороший вратар. Так я вам хочу сказати, що і захисникам от набагато простіше тут було грати, коли вони розуміють, що за спиною такий голкіпер. Тому що, в принципі, Говерла в другому таймі практично про атаку не думала. Ір, ми це бачили по зорі, коли побачили, як вратар потеряв впевненість, чим це закінчилось для команди. Тут, наоборот, вратар тащив, і вся команда билась до останнього і взяли заветні балы. И неуверенность появляется у атакующей команды, потому что вот такие вот моменты, то есть такой футболист, как Шарпер, он должен был, и он забивал такие мячи. То есть, да, это на него не похоже. В футбольной позиции не направил в створ ворот, но должен был забивать в этой ситуации. Не забили один, второй, третий, нервозность в атаке, а уверенность в обороне. Это все как бы логично. Но здесь по-футбольному все на самом деле. Но моментов было дуже багато. Подивіться, знову ж таки, тут Бабенко направлял, но не додавили. Как-то так они транжирили моменты. Вот не было, чтобы хладнокровно кто-то поставил точку. Все спешили, суетились, все время принимали неправильные решения. Ну и вратарь, мы уже говорили, ну, сыграл выше всяких похвал. Ну вот тут, подождите, захисник как сыграл, ситуация, разумеется? Захисник хорошо сыграл, но Мемешев, ну раньше пойди, ставь ножку, все. Да, там Шарпер отдавал отличную передачу. А он ждал, пока ему мяч придет. Да не придет мяч, напряжение надо бежать, надо вырывать с кровью. Ближняя, да, должна быть? Не дальняя, а ближняя, ну, конечно, для нападающего. Ну, втратила, безперечно, в цьому матчі Волинь 2 очки. Ну, але Говерла відстояла, відбилася. Ну, я не люблю говорити слово «відстояла». Молоді ребята, вони не повинні були відстояти. Тим більше, там є хороші футболісти. От мене насторожить в очередной раз Говерла показує якийсь футбол. Я не можу зрозуміти, що требує головний тренер. Там один Хузик выбивал в атаку, а остальные, остальная группа атаки. Ну да, стоялись организованно, они оборонялись, а контр-игра. Ну, второй тайм просто провалила команда. Да, второй тайм просто такое ощущение, что вышли отбиваться, как на ватных, на пустых ногах. Ну то есть не контр-игры. Не допускайте, не пропускайте, потому что, ну, в принципе, можно и так. А что, відбитися, это так само, ну, какая-то своєрідна тактика. Нет, можно. Видно было, что уставшая команда. Ну то есть не... Не свежая. Не то, что не свежая, ну да, вот. не мобильная. А мы говорим, это уже пробил подготовку. Было две недели, чтобы полноценно подготовиться. Они не играли в Кубке Украины. Ну вот, готовились подтянуть физические кондиции, подправить там какие-то моменты игровые. А почему этого не произошло? И ты говоришь, и так можно, как говорил маэстро один, что и так можно. Ну, молодые ребята, ну как так отбиваться? Ну а эмоции где? Где за счет азарта, задора какого-то? Тем более обученные футболисты. Вот о каких вещах надо говорить. Возможно, в следующих играх побегу. Сейчас такой спаник, микроциклы, мезоциклы. Ты же знаешь. Я просто хочу сказать, что знаете, что мужик по курсам начинает нас. Душевно, диплому другу. Правда, мы тоже закончили. Олеже, мы еще не знаем, он без пляшки приехал, так что мы еще поки что. Я ее выпил по дороге, я же говорил, что я ее вез. Я просто что веду. Дивите, Говерла. Блин, сейчас кошелек. Думачу. Говерла. Ну, вона ж розуміла, що все-таки, що би там не казали, Волинь досвідченіша команда, правда ж? Футболісти, ну, якби, ну, не те, що якісніші, а просто вони досвідченіші, більше зіграли. Вони побудували гру від оборони, в другому таймі просто, що контратак якось не виходило. Не вибігали вони, ну, але з іншого боку, і Волинь, ну, дуже хотіла виграти. Було помітно, що футболісти Волині, ну, їм треба було ця перемога. А перший тайм вони не особо там превосходили. И в мастерстве, и в преимуществе. Видно, что во втором тайме там хорошо накачал Квартян. И вот уже как побежали, там я даже... Давайте послушаем, что после игры говорили два, напевно, наиболее яскравейших персонажей тренерского цеха Украины.
футбольного. Це В'ячеслав Грозний, Віталій Кварцяний. До речі, Віталій Кварцяний свої слова Дмитру Поворознюку, який його інтерв'ював, він говорив не тільки по грі. Ну давайте послухаємо, дуже цікаве, таке от насичене інтерв'ю вийшло. Це два різних тайми. В першому таймі, коли ми виконували все те, що було на установці, і вискакували в швидкі контратаки, ну просто ще не вистачає досвіду. В деяких моментах холодної голови, в деяких майстерності. Як мінімум, 5 передумов для швидких контратак, і, як називають, підходи, з яких треба вижимати. Ну, на превеликий жаль, тому ми мало забиваємо. Створювати ми створюємо, і Зорею, пам'ятаєте, також створювали, і не можемо забити у багатьох матчах, на превеликий жаль. Але 5 забили, сьогодні жодного, хоча могли, ну, там 10 забити, як мінімум. Весь фарт там залишили проти Миколаєва? Ну, Миколаєва більш розкривалась команда, хотіла атакувати, тільки нам повезло, вони не забили нам 3 м'яча. Але сьогодні Ужгород буквально всією командою ложився під удар, вибивали, там вратар трошки знаходився в тому місці, де треба було. Не треба йому грати, він не грав і одну гру за 3 місяці, і лучший в ігрі. Та як ми завершали удари, медленно все, стихійно, ніхто не самопожертвування не зробив, хоча ж там спорний момент, як в штрафну наш гравець зривався головою забивати, ну там друг со свистком посчитав, що це все стоїть других усилий чи других дійств з нашої сторони. А якщо їх нема, то він просто закриває на все це очі. Ну і окруження, яке було з їхньої сторони, так само. Обіжені щось вони на нас, не знаю. Ми на них тепер. Після останніх двох матчів чемпіонату України не приходили на флеш, на прес-конференцію. Зараз ми засумували за вами. Ви за нами також? Я знаю, що ти любиш йому багато питань задавати, але я тобі скажу, що ви як берете розслідування, слідкуєте за моїми рухами, діями, то прослідкуйте за діями тих організаторів, які робили відповідні за прес-конференцію. Я підійшов на флеш-інтерв'ю і робите з мене все время якогось негатива. Сказав свою думку і пішов. Шукає, де прес-конференція, ніхто нема, хто там був. Ви в них спитайте, чого вони мене не пригласили. А ви вже дзвоните там в інтернеті, якусь ерунду пишуть, Костянтин не приходить. Я приходжу завжди, мені нема що скривати. Мене не пригласили, не було там в Олександрії. Настроїли дом футболу, дом баскетболу, дом одне поле, базу, все. А ніхто не пригласив, я навіть не знаю, де це прес-конференція. Пригласили б, я прийшов, що мені трудно сказати, що ми уступили ігри Олександрії. Можу зараз сказати. Потім, що відносно ігри з цим, я не буду все время казати, що може мене п'ятка запекла, я пішов додому, а пішов другий тренер на прес-конференцію. Що в нас не було представника? Ви вже зовсім не заганяєте. Зміняйте свої футбольні регламентні норми, що ми не можемо собі нічого вирішити самі, а повинні робити, що ви нам кажете. Не треба так робити. Все в нас немає ніяких, ми нічого не нарушаємо. І були там, тут прийшов Камзюк замість мене, що сталося? Нічого не сталося. Ні, ми проти, щоб вас порушили. Просто є люди, які зникають, і їх не видно, і про це ніхто не бачить. Коли ви вас не видно, тоді от одразу всі питають, де ви. Ви спитайте в Олександрії. Ну, Діма, ти мені здаєш питання. Спитайте в Олександрії, чого Кварця не прийшов? Вони пригласили, я не пішов. Чи я куди стіг? Я ходив як лох там минут 10 по стадіону. Ніхто мене нікуди не приглашав. Де тут, що, куди я піду? Здрасте. Найдіть кабінет для того, щоб я вам щось міг сказати. Спитайте моїх тренерів, я кажу, тебе визивали, мене шукали, ніхто нічого не шукав. Якщо було по-другому, то тоді мені навіть нема за що вибачатись, тому що я нічого не нарушив. Це в них спитайте. І їх оштрафуйте, а не мене.